Якщо ви частина родинного бізнесу, вам треба вивчити деякі слова. Розум та слухняність – раз, впевненість та відданість – два, і трохи інтуїції – це три. Скористайтесь підлістю, безчестям і брехливістю. Спитайте друзів, вони пояснять вам. Про що він? Він може говорити зрозуміло? І вирішуйте, що вигідно. Забирайте все, що дають. Прибирайте всіх, хто стане на шляху. Якщо у вас є бізнес, і бізнес цей родинний, забудьте ви про совість назавжди. Але ж ми такі милі. Може, й занадто. Ми маємо свій бізнес, потужний родинний бізнес. І правила встановлюємо ми. Ви прагнете стабільності, так, значущості та першості. Так. Родинний бізнес створений для вас. Отже, Біскіт бере. А те, що взяв, не віддає. Приймайте нас. Такими, як ми є. Які ми є. Отак, думаю, всі зрозуміли. Якщо ви частина родинного бізнесу, вам треба вивчити деякі слова. Розум та слухняність – раз, впевненість та відданість – два, і трохи інтуїції – це три. Нас не зупинять наслідки, начхати на гучні слова, а найкращий друг – це Бог.